Господи Бог наш, ми дякуємо Тобі за чудовий сьогоднішній день і дякуємо за ранок, що Ти відвідав сьогодні на життя. Ми поклоняємо сьогодні Тобі, Господи, запрошуємо Тебе на наше спілкування. Ми знаємо, що Ти вже є разом з нами, віримо і знаємо, Господи, що кожен із нас сьогодні прийшов в духовну школу для того, щоб навчатися Твоєму Слову, для того, щоб бути в спілкуванні один з одним, в поклонінні, прославленні Тебе, великого Бога. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за страждання. Вдячні Тобі за кров, пролиту за кожного із нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за місто, в якому ми живемо, і достаток, який ми маємо, за наше насліддя, за наші сім'ї, за дітей. Ми вдячні Тобі за Слово Твоє, живе, діяльне і незмінне. І сьогодні, Господь, просимо Тебе, щоб Ти почув нашу молитву. Поблагослови, Господи. Ми просимо сьогодні за хворих, всіх, хто переживає труднощі і переживання, молимось за Україну, за інші країни, які сьогодні переживають, можливо, гоніння і труднощі в свій час, Господь. Просимо, щоб Ти був разом з ними, укріпив, підтримав. Ми сьогодні молимось до Тебе, розуміємо нашу повну залежність від Тебе і знаємо, що немає більшої сили, немає більшої любові і немає більшого Бога, ніж Ти. Тому єдиному Тобі слава, честь, осана і поклоніння. Амінь. Again, just who I am, because I need to.
Слава Ісусу Христу! Друзі, привітайте один одного, побажайте благословіння, скажіть декілька гарних, добрих слів, будь ласка. Якщо сьогодні хтось вперше в церкві «Джерело життя», ми раді разом з вами поклонятися живому, вірному, єдиному нашому Богові Ісусу Христу. А зараз буде дитяча проповідь, тому діти, будь ласка, ми всіх вас запрошуємо наперед. Всіх сідайте, хто привітався. Діти, запрошуємо вас сюди наперед, щоб ви могли присісти. І разом з вами у нас сьогодні серйозна тема. Наша молодь, вони виїхали на ретріт. І ви знаєте, що 80-ка і 50-ка закриті, фрівеї. Тому сьогодні я не по плану буду говорити для дітей, але я радий, що ми маємо разом спілкування. Діти, всім добрий ранок. Добрий ранок, Тіма, я теж тебе дуже радий бачити. Оранжевого кольору сьогодні ти. Де твоя зачіска? Я щось не зрозумів. Забув, да? Ну, буває, теж таке буває, що можна забути. Ви пам'ятаєте, що ми разом з вами говоримо, хлопці, сідайте, отут спереді є місця. Проходьте, тут сідайте. Тоже оранжева курточка. Бабочка, ну що це? З зачіскою, все гарно. Добрий ранок. Все нормально? Виспався сьогодні? Настрій як? Нормально. Тато з мамою послушні? Слава Богу, молодець. Отак. Хорошо, ми разом з вами сьогодні продовжуємо те, що ми почали з вами декілька тижнів тому. Сьогодні ми минулого тижня говорили про те, що потрібно поважати Бога. Правда? Respect God. І ми говорили про те, що дуже важливо. Назвіть мені дві речі, за що потрібно поважати Бога. Honor, respect. За що потрібно поважати Бога? Ось минулого тижня Оли говорив. Давай, Ерік. За те, що він створив світ. Окей, ще, будь ласка. За те, що він нам дав їжу. Він нам дав їжу, ще. Тіма, а ну подивимося, без зачіски ти нормально скажеш чи ні? Давай. Ще хороший хазяїн. Що він хороший хазяїн. Молодець, хлопці. Він помер за наші гріхи. Класно, Алік. Готов, він нас любить. Він нас любить. Дивіться, ви назвали всі правильні відповіді. Ми повинні поважати Бога. І Біблія про це говорить. Що ми повинні відноситися до Бога з повагою. Він не тільки наш друг, він наш батько, він ще є Бог, і він наш Спаситель. І ми повинні відноситися до нього з повагою за те, що він дає нам їжу, він власник всього, за те, що він постраждав за наші гріхи, він дав нам життя. І найбільше, найпотужніше, найвеличніше, що мені подобається, це те, що Бог вмер за наші гріхи. Тобто Бог нас спас. Ви знаєте, від чого Бог нас спас, да? Він нас спас від смерті. Вічної, він нас спас від аду. Тобто він, Бог нам дарував спасіння. І це дуже важливо. І дуже важливо. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про те, що потрібно ще поважати деяких людей, яких ви, напевно, дуже любите. Ми будемо говорити про три речі. Поважай Бога, поважай батьків і поважай людей, які навколо тебе. Потрібно з повагою відноситися до людей. Наприклад, ви сьогодні, один такий фрагмент, ви сьогодні не їздите в тролейбусах. Хто пам'ятає в Україні тролейбуси, автобуси? Ви пам'ятаєте, правда? Я теж пам'ятаю. Одного разу я пам'ятаю, як я йшов в школу і забігав в тролейбус. Тролейбус – це такий громадський транспорт, like a bus, але там є дві, там рожки є на ньому. Ну, не рожки, ну давайте, дві палиці такі, які приєднані до проводів, які йдуть зверху, і звідти є ток. Він дається на тролейбус, тому що тролейбус електричний, і він їздить по маршруту. Він не може поїхати, куди він хоче. От він захотів поїхати до Тіми в гості, і він собі повернув тролейбус і поїхав на Антилопу. Він так не може зробити, тому що там був якийсь маршрут, оприділений маршрут. Я пам'ятаю, як я зранку прокинувся, взяв такі, що у вас зараз модні рюкзаки, там, Nike, все інше. У мене був портфель такий, він був старого формату, такий, як портфель, як сумка, і ззаді були дві такі шлейки. Не дуже був модний, але на ньому було класно кататися зимою, коли була горка з снігом. Ти сідав на цей портфель, він так газував донизу, дуже класно, але головне мамі з татом не розказувати, що він такий протертий був після цього. Ви знаєте, ми казали, що о, ми так вчимося тяжко, того він такий протертий, він старається під час навчання і так далі. Но на ньому було дуже цікаво з'їжджати вниз. Я пам'ятаю, як я зранку вибіжав, запізнююсь,
Біжу до тролейбуса, там бас-стоп, оцей тролейбус, зупинка. Я забігаю в тролейбус, і якраз закривалися двері. І вийшов такий варіант. Я зайшов всередину, а портфель мій лишився ззаді. І двері його прямо прищемили ззаді. Зажали. І я просто I'm stuck. Я зупинився і не можу рухатися. Ніяк не можу рухатися в цьому. І стою. Всі люди сидять, дивляться на мене. І я почервонів зразу. Ну, я так думаю, напевно, не знаю, який там клас був, не пам'ятаю. Я почервонів. І мені було незручно. Незручно. Я стою, дивлюсь на цих людей, а вони на мене точно дивились, як от зараз ці люди ззаді на мене дивляться всі такі, знає, їм не цікаво. Вони дивляться на мене, думають, ну що там, застряв якийсь хлопець. Я не знаю, скільки там, декілька хвилин я проїхав в такій позиції, а зупинка слідуюча, потрібно було їхати трошки довго. І я ось так стояв, і стає якийсь хлопець, він такий був сильний, я так пам'ятаю. Він встав, підійшов до цих дверей, і він взяв руками ці двері так, і просто і так раз, і відкрив. І я раз і забіжав в тролейбус. Я не пам'ятаю, але мені здається, що я навіть не сказав дякую. Від того, що ну, якби, от такі емоції були, я просто зайшов, присів, і думаю, сьогодні вже згадую собі, і думаю собі, потрібно було сказати дякую. Все-таки потрібно було поважати. Він був сильний, він мені допоміг, коли мені потрібно було. Тобто і я був слабший і менший. Тому ми говоримо про речі повагу. Ми повинні респект. Сьогодні я разом з вами поговорю за батьків. Хто знає, хто поважає батьків? Ви поважаєте? You guys respect your parents, да? Why? Чому? Чому ти поважаєш своїх тата з мамою? Бо то, що вони можуть мені купити, що мені треба. То, що, ну, це взаємно вигідна повага. Ну, нормально теж, да. Да, і можна і так... Ладно, не будемо, давай. Не ухажують за нас. Ухажують за вами. Хороше слово, да, ухажують, це хороше слово. Ще, чому ми повинні поважати наших батьків? Ну, чому? Вони люблять нас. Вони люблять нас. А як вони проявляють цю любов? Як вони от люблять? Вони нас, нам готові їжу, про нас піклюються, все нам купляють, щоб нам тільки було, і не нас люблять. А що останнє тобі от тато з мамою купили, що ти, от, ти захотів, вони тобі купили? Ні, треба бути послушним. Значить, не все так просто, да? Да, ну, класно, хорошо. Алік, давай. Бо то, що він нас любить, і ми маємо його теж любити. Да, то, що він нас любить, і ми маємо його теж любити. Хорошо, хто з вас... А він що робить? Хто все робить? Мама і тато. Серйозно? Да. І що, це класно чи погано? Ні. А ти для них все робиш чи ні? Ага. По відповіді, ага, я зрозумів, що точно все робить. Хорошо, батьків ми повинні поважати, тому що батьки дійсно для нас багато чого роблять. Дуже багато чого роблять. А ще одна річ, де написано, що ми повинні поважати батьків, ви пам'ятаєте чи ні? Да, скажи. В Біблії написано. Подивіться, ми разом з вами прочитаємо місце, яке написано Єфесянам. Єфесянам. І між іншим, в Старому Заповіті, коли ми з вами читаємо, діти, які не слухалися батьків і не поважали їх, то з ними поступали дуже неприємно. В Старому Old Testament говориться про те, що з ними поступали дуже погано. Бо діти, які не слухались батьків, їх виводили за місто. Виводили за місто і в них кидали каміння. І це було серйозний панішмент, це серйозне було наказання, покарання. Тому що Бог зробив так, що діти повинні бути слухняні, respect, obey. І у нас є декілька от таких моментів. Ми читаємо разом з вами Єфесянам, 6 розділ з першого вірша, Єфесянам. Якщо у вас є Біблія, бачу, що ви принесли Біблію, хто приніс, ви можете відкрити Біблію. Взагалі, дуже би було класно, що ви приносили в церкву з собою Біблію. Було би дуже зручно. Ви можете відкрити Ефесянам, chapter 6. Ви можете відкрити, ви можете прочитати те, що говориться там в Біблії. Дивіться, що написано. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливо. В англійському перекладі написано obey, honor, your father and mother. Тобто ви, діти, це говорить апостол Павло. Він звертається, і він говорить до дітей. Ми діти до певного періоду часу, а якщо розібратися, то ми діти в наших батьків до кінця нашого життя.
А він каже, діти, ви повинні слухатися своїх батьків. Слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй, honor your father and mother, така перша заповідь з обітницею. Тобто це одна з найперших таких rules, які потрібно конкретно follow up. Ти повинен слідувати цим правилам. Скажіть тут чесно, ну, не завжди хочеться слухати тата з мамою, правда? Бували у вас моменти, ну, не хочеться слухати тата з мамою. У мене був такий момент, і бувають такі моменти, і у моїх... Тіма, що ти так легенько рукою? Ну, бувають, правда, такі моменти. Ну, не хочеться слухати. І у мене так буває. Навіть зараз деколи буває. Коли я вже виріс, у мене є мої діти, і приходить мій батько, і він хоче щось мені підсказати. Інколи буває, ти думаєш, тато, я вже все знаю. Я вже такий розумний. Я вже, у мене вже свої діти вже виросли. Ну, якби, вже трошки підросли. Я вже все це бачив. І інколи не дуже хочеться послухати те, що говорить тато чи мама. Но Біблія говорить чітко, вона каже, шануй, honor, respect, поважай тата і мамою. Якщо ви не будете поважати your principal at school, що буде далі? Тім, скажи, що буде, якщо ти, ну, тобі principal каже, Тіма, ти знаєш, сьогодні треба, щоб... А ти скажеш, I don't care, don't worry, like, who cares? Що в тебе буде? Який результат буде? Consequences будуть, так? Да? Будуть наслідки. Які наслідки будуть? Детеншн, можливо? А можливо, просто позвонять і скажуть, що вигнали зі школи? Правильно чи ні? Чому? Тому що директора потрібно поважати в школі. That's law, that's rules. І ти по-другому ти просто не можеш. Це правило таке. І тобі нравиться, що містер Батіста говорить? Чи тобі не нравиться, що він говорить? Ти деколи можеш стояти, він тобі говорить, і ти можеш думати, я не хочу це робити. Але він сказав, і це закон, і ти follow up, ти повинен. Він сказав, Тіма, збирайся right now into your class. І Тіма розвернувся і пішов на playground. Чи куди пішов? В клас. Це правильно, це повинно бути порядку. Тому Павло говорить, шануй, respect, honor, тата, your father and mother, така перша заповідь. Така перша заповідь, щоб тобі було добре, щоб ти був довголітнім на землі, а ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послуху та в чині Господа. Один син каже, що мій тато, він каже, що, ну, говорить служителю, каже, що мій тато, каже, він неправильно бачить ситуацію, і він неправильні поради дає. А цей вчитель розумний був, знаєте, ну, пастор, служитель, хто там був перед ним, він розумний був. Він каже, даже зломані часи два рази в сутку показують правильну годину. Тому, каже, це не екскюз. Ти не можеш сказати, що батьки не... Ми не можемо цього сказати, що батьки. Батьки нам бажають добра. Нам потрібно це зрозуміти. Цікаво, що Біблія не говорить, якщо у тебе хороший тато або хороший принципл, то ти його повинен слухатися. Біблія не говорить про це. Біблія чітко говорить конкретно, каже, що потрібно obey, respect, honor your father and mother. Я сьогодні би поділив слідуючим образом. Ось поділив би такий, в дитинстві ми повинні слухатися наших батьків. Коли ми діти, до того моменту, коли ми одружилися, і ми маємо вже щось своє, ми можемо приймати самі рішення, ми повинні слухатися наших батьків. Повинні слухатися наших батьків. Но приходить слідуючий період, приходить слідуючий, коли ми підростаємо, Євреям 12 розділ 9 вірш говориться, що кожен з нас повинен поважати батька і маму. Тобто я би розділив ці дві речі. Дітки, гляньте на мене. Я би розділив дві речі. Що у вас зараз вік, коли ви повинні слухатися батьків. Я можу респект вчителя, директора в школі, містер Батіста, я можу, I can respect, але я його слухаюся тільки в школі. Коли я приходжу додому, все по-іншому. Але Бог говорить, що поки ви діти, ви повинні слухатися батьків. До якого періоду, як ви думаєте сьогодні, ну дайте мені от, до якого періоду ви діти? Є якийсь період, ну скажи, будь ласка. 12 років. До 12, а чому ти так думаєш, до 12 років? Плануєш уже женитися в 12 років? Чи що? Що ти думаєш, що потім вже?
Ну, ти правильно, правильно, я просто запитав, чому. Хорошо, ще як ви думаєте, до якого віку діти? Ви діти, от до якого віку? What age? Ема, давай, що ти думаєш? До 18 років, хорошо. Чому до 18? Хорошо. Ні, це класно, що ви говорите. Дуже класно. Тіма? До 16. До 16. А далі після 16 стаєш дедушкою, чи що? Не поняв. Ні, бо то, що в 16 можна телефон. А, в 16 можна телефон. Ага. А який би ти хотів телефон? Не знаю. Ще не знаєш, але хочеться вже телефон, правда? iPhone? Ага. X Max? Ага. 256 гігабайт? Ага. Що ти з ним будеш робити? Не знаю. А ти ще не знаєш? Подари комусь. Що будеш? Подари комусь. Подариш комусь? Батьки, подаріть йому вже зараз телефон. Подариш мені. Подаріть вже йому зараз телефон, бо він такий добрий, що він прямо... До якого віку діти, будь ласка? До 20. До 20, хорошо. Хорошо, ти як думаєш? До 19. До 19. Я поняв, ви вже почали так собі просто вже... Хорошо. Батьки, як ви думаєте, до якого віку діти? Чую звідти до 60. А після 60 уже пенсія. Все, вже далі on your own. Все, ви пішли вже. Діти все життя. Правда? Все життя. Скільки би там не було років. Діти. Але період дитинства – це поки ви не стали самостійними. Я не знаю. Можливо, можна сказати, в когось це 18. В Америці, в Україні трошки по-іншому. В Америці 18, вони йдуть вчитися в коледж, вони вже самі за себе платять. Якщо вони можуть, вони утримують машину і так далі. Все одно залишаються вони дітьми. Тобто, я би сказав слідуючим образом. Коли ви маєте своє житло, коли ви маєте свою машину, коли ви її оплачуєте, коли ви за неї платите, ви її утримуєте, це вже момент прийшов, коли ви вже більш дорослі. Отже, до 16 років, давайте візьмемо до 16 років, я би так оприділив, ми повинні слухатися батьків. Повинні. Після 16 років ми можемо їх поважати, але це не значить, що ми їх не слухаємось. Це не означає, що ми їх не слухаємось. Ми повинні їх поважати. Респект. У вас є your opinion, і треба сідати і говорити, тато, або ось так, або, можливо, ось так. Але все одно, це все одно, це говорить респект, що ми повинні поважати батьків. Притчі, 23 розділ, 22 вірш. Цікаво написано, слухай свого батька і приймай його поради. І коли мама тобі щось докоряє, сприймай це. Притчі говорить, слухай батька і приймай його поради. Ви чули колись, чули, як батько щось радить, да? Чули чи ні? Я розкажу про одного хлопця історію. Одному хлопцю вже 15 років виповнилось. І цей хлопець, він вирішив подавати вже, я не знаю, pink slip, чи як називається, щоб здавати на права. Тобто він мріє про права. Хто вас хоче? Ви хочете driver license мати чи ні? Правда? Так, да, якщо, Тіма, яку машину купиш першу, якщо у тебе буде лайсенс? Ламборгіні. Брати і сестри, ми хорошо живемо. Ламборгіні. Ерік, ти яку машину? BMW i8. BMW i8? Що, є така машина? Ага. Поняв, що дядь Вадим мелко плаває. Давай. Prius. Паша, Саня, наш клієнт. Да. Бугатті Ворон. Я взагалі не знаю, що це таке. Ти яку машину? Корвет. Дітки, а де ви живете взагалі? Кажи, Данік, ти. Бугарі теж. Давай, ще з маленького цього хлопчика і все. Кажи. П'юш, а планшет можна купляти в магазині Костко. Ви чули, да, чи ні? Сказав Prius, але в Prius буде планшет, який можна купити в магазині Костко. Все пов'язано, все вони знають. Значить, і цей хлопець,
І цей хлопець, він захотів вже, уже хотів здавати якби на перміт. Вони, виходить, там pink slip, вроді би так називається, слідуюча процедура. Він заповнив всі документи, заповнив все, що потрібно онлайн, і прийшов до свого тата і каже, що мені, я вже назначив апойтмент в DMV для того, щоб здати ось цей якби тест, який, або пройти тест, який там дають для того, щоб ти отримав цей pink slip, напевно. І цей тато йому каже, він каже, ну у мене expired passport. І мені треба. Ну, я зайшов в інтернет і подивився, що він можна з expired паспортом, можна йти в DMV, і це може бути легальний ID, який можуть все одно прийняти. Цей тато каже, слухай, ні, це точно, точно в DMV не приймуть. Цей хлопець каже, ні, я все узнавав, я подивився на Google, я перечитав, все приймуть, і все буде нормально. Цей батько не став спорити з своїм сином, і просто почекав числа, коли вже потрібно буде йти в DMV для того, щоб ось. І він позвонив зі школи, цей син, тато приїхав за ним, забрав його, і вони разом поїхали в DMV туди. Цей батько зайшов в DMV, став позаду, і він вже очікував, він знав точно, що далі відбудеться. Цей хлопець став, батьки, ви розумієте, да, про що йде мова? Він став в чергу, прийшов туди з паспортом, з документами, подав, все пояснив. І цей чоловік каже, я зараз, хто стояв за фронт-деск, він каже, я йду до менеджера. Прийшов до менеджера, вертається назад, цей тато біля дверей стоїть, спокійний, як стіна. Він вертається від менеджера і говорить після того, як вернувся від менеджера, він каже, що ми не приймаємо такі документи. І цей молодий хлопець, він каже, як не приймаєте? Я читав в Google. Google, сьогодні це дуже авторитетна персона. Я читав в Google, що в Google можна проходити ці всі речі. Можна, і це нормально, цього достатньо проходити. І цей чоловік сказав за front desk, цей worker, DMV, він сказав, ну, ти не можеш. Ти не можеш здати. І цей хлопчик повернувся до тата, вони виходять з DMV, і він всю дорогу до машини, він розказував, що як це так може бути, яка несправедливість. В Google ж написано. А вони от не взяли все-таки ці документи. Я собі, коли йшов по дорозі, я подумав, чому я нічого не розказав цьому хлопчику? Я собі подумав, думаю, друзі, я побачив себе просто декілька десятків років тому. Точно себе, як у дзеркалі. Я собі думаю, інколи батьки говорять, а ми слухаємо це, і воно просто до нас не приходить, поки ми самі не повинні це відчути для себе. Тому, дітки, дві речі, які сьогодні хотів би вам побажати, ми зараз будемо молитися. Послухайте, тепер гляньте на мене, будемо зараз молитися. По-перше, поки ви діти, вам потрібно слухатися батьків. You don't have any other choice. That's only one way. Слухатися батьків. Коли ви підростете, ви станете більш дорослими, вам потрібно поважати ваших батьків. Але хочу додати, друзі, для нас всіх, в нашому віці, в моєму віці. Біблія говорить ще одну річ, важливу річ. Притча 23 розділ, 22 вірш. Що робити, коли я вже дорослий, і батьки мої збоку? Вони вже не впливають на моє життя. Подивіться, притча говорить 23 розділ. Коли твоя мама буде старшою вже в літах, показуй їй appreciation. Коли твоя мама буде старшою, будь ти до неї, показуй, один з перекладів говориться appreciation. Appreciate – це означає будь вдячним. Виявляй свою подяку в словах, в ділах, в дзвінках, в твоїх рухах. Що би в тебе не було, ти повинен бути вдячним, ти повинен appreciate. Ми говоримо часто, людина, яка робить нам добро, о, appreciate, дякую тобі. Біблія говорить, коли ти станеш старший, тобі не потрібно слухатися батьків. Ти поважаєш батьків, ми розуміємо всі про це, але ти повинен appreciate. Ти повинен бути вдячним своїм батькам. Тому, діти, батьки вас люблять. І повірте, ніхто вас не буде любити більше, ніж ваші батьки. Я колись думав, що це неправильна фраза. Ніхто, ні ви женитеся, вийдете заміж, вас будуть любити, але так, як тато з мамою вас люблять, ніхто не буде любити. Ісус Христос більше любить. Але на землі ніхто не буде любити.
І вони бажають вам добра. І від нас потрібно, щоб ми honor, respect. І коли ми будемо дорослі, коли ми виростемо, і ви купите богаті ламборгіні, не знаю, що там ви пріуси купите, все, що ви купите, appreciate. Позвоніть тату з мамою, hey, you know what, guys? Ми купили 2 tickets на Гаваї на неділю. Ми хочемо, щоб ви з татом улетіли на Гаваї. Ми хочемо, щоб ви з'їздили в Україну. Ми хочемо вам купити нові мебель в хату. Ми хочемо купити вам нормальний телефон, щоб ви могли користуватися ним. Чим ми ще можемо вам допомогти? Що ми вам можемо зробити? Appreciate. Завжди будьте вдячними за те, що батьки роблять для вас. Того, що це закон. That's law. That's rule. No other choice. Амінь? Амінь. Давайте ми разом помолимося. Боже, спасибо за церковь. Амінь. Амінь. Боже, дякую тебе за цей день. Спасибо, що ми сюди сьогодні приїхали. Сохрани нас тут. Щоб я послушний. Амінь. Амінь. Боже, дякую за маму, за тата. Люби, щоб я слухався їх. Амінь. Амінь. Боже, дякую за цей день. Дякую. Дякую, дякую за пастирів, дякую за вчителів. Амінь. Амінь. Боже, я сподлюю, чи Бог, дякую тобі за маму, дякую тобі за тата. Дякую тобі, що ти послав мене, маму і тата. Дякую, що ти послав цю церкву. Амінь. Амінь. Боже, дякую за маму за цей день. Дякую, що ти мені дав чудову церкву, що я можу знати більше про тебе. Амінь. Амінь. Боже, дякую за все. І за тата, за маму. Амінь. Амінь. Боже, дякую за все, що ти нам даєш. Дякую, що ми могли мати батьків. Дякую, що вони могли турбуватися про нас. Амінь. Амінь. God, thank you for this day. Thank you for everything you give us. Please bless my family and my parents. Please bless us in Sunday school. Amen. Amen. God, thank you for this day. Please bless everyone here. Bless us in Sunday school. Bless my family and my parents. Help us obey our parents. Amen. Amen. God, I also thank you. This day, thank you for giving us life till this day. Thank you for letting us all gather here. Please bless us that we could learn something new. Please help me respect my parents and my whole family. Amen. Amen. God, thank you for this day. Thank you for everything. Help me respect my parents and everything. Thank you for food. Thank you for a shelter. Amen. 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 Боже, дякую за день, дякую за все, дякую за мою сім'ю, дякую за батьків, дякую, що сьогодні все хорошо, нічого не случилося, що завтра все було хорошо. Всі, хто захворів, що вони виздоровили, йшли на собрання, ви вірили в тебе, і бідні, щоб вони пішли до Бога, що вони вірили в тебе, що вони пішли на собрання, що вони всі слухали Бога, що ті діти, що не мають мама, що вони теж повірили, що є Бог. І дякую за все, що ти нам даєш. Дякую, що ти хороший хазяїн. Дякую, що ти нас любиш. Дякую за все. Амінь. Амінь. Боже, спасибо тобі за все, що ти нам даєш. Бастую маму, папу. Амінь. Амінь. Господь. Дякую тобі за цей день, що ти нам дав, Господь. Збережи нас і надалі. Благослови нас на недільній групі, Господь. Збережи нас і, Господь. Амінь. Амінь. Боже, дякую за цей день. Дякую за тата. За всіх. За Елю, за Ейка. За всіх. Амінь. Амінь.
Боже, дякую за сім'ю, дякую за всіх, дякую за черт, дякую за тата, за маму, дякую за всіх. Амінь. Амінь. God, I thank you for this day, thank you for giving me a family, amen. Amen. Боже, дякую за цей день, дякую за маму, за тата, дякую, що в мене сьогодні день народження, і що я міг прожити 10 років. Дякую, що я міг тут бути, амінь. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо батьків, хто має, Господь. Дякуємо Тобі за те, що Ти благословив нас чудовими дітьми. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти так все просто і доступно написав в Слові Твоєму. І дякуємо, Господи, за те, що Ти нагадуєш нам про те, що є час, коли ми повинні слухатися батьків, є час, коли ми повинні поважати їх, і є час, коли ми повинні бути вдячними, appreciate, ми повинні воздавати їм за всі добрі діла, які вони зробили для нас в житті. Я молюсь сьогодні за наших дітей, Господь, щоб вони любили і поважали і слухалися батьків своїх. Господи, щоб ми, батьки, любили їх і готові були і хотіли добра їм. Господь, благослови сьогодні діток в недільній школі, благослови їхнє сердечко, за все Тобі хай буде слава, честь, поклоніння великому Богу. Амінь. Дітки, ми благословляємо вас на недільну школу. Хай вас Бог благословить, не біжіть. Thank you.
Ми сьогодні нову пісню загальним співом. Я трішки розкажу про неї, тому що вона буде на російській мові. І ми не хотіли її перекладати. Є такі пісні, які просто не належать перекладу. Автор цієї пісні, його звати Олег Лось. Я думаю, що багато хто нашого віку, мого віку, знають його. Він багато пісень написав. А він зараз інвалід. Він знаходиться на інвалідній колясці. Але до 13 років він був нормальною дитиною, він ходив, як ми, двигався. І одного ранку він прокинувся зранку, і його просто паралізувало. Він не міг двигатися. І боровся фізично, морально і духовно з Богом, питаючи, чому так сталося. І через час, через деякий час Бог йому дав відповідь, що саме через тебе, через твою хворобу я буду говорити піснями. І він написав цю пісню. Никогда не предашь меня в тревожные дни, не оставишь меня, не вырвет никто из твоей руки. Все потому, что ты любишь меня. В страже ночной пребываешь со мной, силы даешь на пути домой. Плачешь со мной, даже если беда. Все потому, что ты любишь меня. Тебя молишься ты день и ночь за меня, ведь ты никогда меня не предашь, все потому, что ты любишь меня.
О, ты пространством бесконечный, живое движение вещества, течением времени предвечный, без лиц в трех лицах божества, дух всюду сущий и единый, кому нет места и причины, кого никто постичь не смог, кто все собою наполняет, объемлет, зыждет, сохраняет, кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, сочесть пески, лучи, планет, хотя и мог бы ум высокий, тебе числа и меры нет. Не может дух мой просвещенный от духа твоего рожденный исследовать судеб твоих. Лишь мысль к тебе взнести желает, в твоем величии исчезает, как в вечности ушедший миг. О чудо тайны сокровенной! Из ничего ты мир создал, а вечность прежде дней вселенной в себе самом ты основал. Себя с собою составляя, собою из себя сияя, ты свет, откуда свет иссяк. Создавший все единым словом, в творении пребывая новом, ты был, ты есть, ты будешь век. Ты цепь существ себе вмещаешь, ее скрепляешь и живишь. Любви дарами осыпаешь, и смертью жизнь ты всем даришь. Как искры сыпятся, стремятся, так твари от тебя родятся. Тобой созданные текут по небу ярких звезд миллионы. Твои они творят законы и свет животворящим люд. Как капля, брошенная в море, весь мир перед тобой сия. Но что весь мир в твоем просторе? И что перед тобою я? В пределы света необъятном миры умножу я стократно в уме восторженном. И то, когда сравнить смогу с тобою, лишь будет точкой одною. А перед тобой ничто. Ничто. Но ты во мне сияешь величием твоих доброт. Во мне тебя отображаешь, как солнце в дивной капле вод. Ничто. Но жизнь я ощущаю, и мысль, и чувство простираю в пределы вечной высоты. Душа моя к тебе пылает, и о тебе лишь размышляет. Я есть, конечно, есть и ты. Твое создание я создатель, твоей премудрости я тварь. Источник жизни, благодаватель, душа души моей и царь. Твое веление положило, чтоб бездну смерти проходило мое бессмертное бытие, чтоб дух мой в смертность облачился, и через смерть я возвратился, Отец, в бессмертие Твое. Пути Твои неисследимы. Я знаю, что души моей воображение без силы и тени начертать Твоей. Но если словословить должно, то слабым, смертным невозможно ничем иным Тебя почтить, как им к Тебе лишь возвышаться, Твоей любовью наслаждаться и славой в сердце слезы лить. Аминь.
Мы сегодня имеем именинника. Просим пастора Вадима. Примите от нас благословение и от Бога, чтобы Бог благословил тебя, семью твою и служение твое. Будь благословением для нас. И брата Сережа так само. И весь народ сказал «Аминь». Христе, я дуже вам вдячний. Це на 36, а що буде на 40? Дуже вам дякую. Дуже остання... Дякую. Остання пісня хорова теж була, знаєте, прості слова про любов, але потужні, потужні приносять нам велике розуміння того, наскільки Бог нас любить. Я дуже дякую всім за привітання. Брати вчора на Солмен, хто поздравляв і хто говорив. Так, дуже вдячні за добре, тепле слово, за слова благословіння. Особливо дуже вдячні за тих, хто молиться за нас. Друзі, що ми були керовані мудрістю Божою, щоб Господь, Він тримав нас в своїх руках. Я дуже буду вдячний, якщо ви далі будете молитися не тільки в день народження. Для нас це велика-велика підтримка, і нам це дуже і дуже потрібно. Тому щиро-щиро вдячні. Також, друзі, ми вітаємо з днем народженням Дашкевич Леся, Алік Дашкевич, Вадим, Навроцький Тіма, він пішов в недільну школу. Тімка, ну йди сюди, до мене, ну треба, щоб тебе люди побачили. 10 років, це серйозно вже, тебе такий піджак, галстук. Я не знаю, ну якось, і ти так хорошо відповідав, і зачіска. І виграв у мене в теніс в п'ятницю чи в четвер. Ми з ним грали в теніс, і він виграв у мене. Ми тебе поздравляємо. Як ти себе почуваєш 10 років, скажи? Хорошо. Нормально почуваєш, так? Да? Все так, тато послушний? Все так, мама теж слухається. Коли плануєш женитися? Зараз ні. Зараз ні. Я теж так думаю. Постій зі мною, я, щоб люди побачили тебе і помолимося за тебе. Друзі, також ми вітаємо з днем народженням Олексій Почапський, Льоша, ми його всі знаємо, це наш барабанчик. Друзі, разом ось з групою грає, бажаємо благословіння і натхнення Орися Безвертня, Безвертніх або Безвертня Орисю. Ми також вітаємо з днем народженням, бажаємо благословіння. Також, друзі, у нас ще є декілька таких об'яв. Буде сімейний табір, не сімейний табір, сімейний вечір. Буде 20, якщо не помиляюсь, 2 числа, в п'ятницю вечором, ввечері на 7 годину. Це буде сімейний вечір, буде в мексиканському стилі. Ми запросили спікера Ентоні Агієв, Southern Baptist Convention. Пам'ятаєте, брат, який проповідував, він так трошки нахиляється, коли проповідує, дуже гарно він проповідує. Він зараз вже на пенсії, і ми його запросили, він буде на сімейному вечорі. Він, взагалі, його іспанська мова, це його рідна мова. Потім він буде в суботу на men's breakfast зранку, і він буде в неділю у нас на двох потоках. Тому, друзі, ми вас заохочуємо і запрошуємо. Ми хочемо, щоб сім'ї наші були сильними. Моменти, які створюються, сімейні вечори, для того, щоб ми поспілкувалися, ми послухали слово, помолилися разом і щоб мали гарний відпочинок разом. Тому, будь ласка, хто бажає приєднатися в фойє, у нас буде реєстрація, ви будете при виході зайти, підійти, записатися, дати інформацію, сплануйте ваш час. Це велике буде благословення для вашої сім'ї. Повірте, я вас в цьому запевняю. Також, друзі, хочу сьогодні нагадати про жіночий ретрит, який планується в церкві «Джерело життя». Мама і донька, буде ось перший такий ретрит. Ми зарендували табір або Sierra Pines Place, це Тихоокеанське об'єднання табір, де вони мають. Друзі, ви бачите ось там цифру $130 за 3 дні і 2 ночі. Послухайте, я хотів оце момент сказати. Зараз дуже сильно і нам підняли ціну за сімейний табір. Дуже сильно підняли. Ми пробували всі варіанти. Ми перепробували все, що ми можемо. Торгувалися, домовлялися. Але сьогодні позвонили Southern Baptist Convention. І вони говорять про те, що це сьогодні те, що ми маємо. Тому $130 за маму і за дочку, $110 коштує тільки їжа
і ніч, якби дві ночі коштує. Це ми платимо табору. Тому послухайте, не лякайтеся. Ми церквою покриємо певну частину. Ми постараємося, щоб ви поїхали. Якщо ви приїхали, якщо у вас немає зараз роботи, якщо ви знаєте, що ви не можете afford, ви не можете, не лякайтеся, не переживайте. Ми хочемо, щоб ви поїхали. Підійдіть, будь ласка, до Істратія Віталія. Ви можете підійти до нього, чи це буде навіть жіночий ретріт. Він індивідуально поспілкується, і ми покриємо певну частину. Ми хочемо, щоб більше людей з нас могли поїхати, щоб це було для збудови нашого, наших сімей, наших мам і наших дітей. Тому, друзі, прошу і за це. Нагадую про сімейний табір. У нас вже забукані дати. Дати у нас, Віталій, нагадай, будь ласка, мені дати. Августа. Плануйте ваш час, запишіть ваш календар. Якщо ви зацікавлені сімейним табором, ми вас запрошуємо, захочемо і, будь ласка, приєднуйтеся до нашого сімейного табору. Також, друзі, в нас вже 13 людей до хрещення. Це ще не всі, 15 вже по списку, 13 записалися, ще двоє мені текстанули. Тому, хто бажає прийняти хрещення в 2019 році, ми вас запрошуємо. В 11:30 під час другого потоку в пасторській кімнаті для вас буде клас, спеціально підготовка до хрещення. Ми радіємо тому, що ми маємо вже стільки людей, радіємо тому, що люди мають бажання, молоді люди, там є іммігранти, які приїхали до нас, які мають бажання заключити з Богом заповіт. Друзі, ще одна така об'ява. Я зустрівся на цьому тижні з одними людьми, вони не з нашої церкви. Послухайте, вони запропонували нашій церкві слідуючу річ. Вони хочуть на рік взяти на підтримку людей в Україні, в яких хворі діти. Тобто, якщо в сім'ї хвора дитина або інвалід, хвора дитина, ми погодилися, що вони будуть давати кошти в церкву, і ми від церкви будемо цілий рік разово в місяць підтримувати цю сім'ю. Ці люди зустрілися зі мною, вони займаються бізнесом, і вони кажуть, послухай, пастор, ми хочемо саме в цей напрямок, хочемо давати гроші. Тому я сказав, що я об'явлю в церкві, що потрібно для цього зробити. Якщо ви знаєте сім'ю з вашого міста, районного центру, звідки ви виїхали, ви знаєте, що вони потребують допомоги, в них є хворі діти, інваліди, наприклад, вони тяжко живуть, чи в селі, чи в місті, подайте, будь ласка, заявки на братерську раду, подайте хоча б трошки історії, фотографії для того, щоб ми могли взяти цих людей, могли цілий рік ось підтримувати людей. Друзі, я зрозуміло пояснив. Якщо у вас є такі люди, будь ласка, скажіть про це. Це хочуть через церкву джерело життя, але це, якби ми посередники, можна так сказати. Вони кажуть, у нас немає часу цим займатися, ми хочемо дати кошти в церкву, хочемо, щоб ви далі працювали ось з цими людьми. Тому, будь ласка, якщо ви знаєте, аплай, зробіть, подайте для того, щоб ми перезвонили, зв'язалися, і ми могли рік підтримати ось цих людей, які потребують допомоги. І, друзі, запрошу ашерів, щоб вони приготувалися, в нас буде збір. І останнє прохання помолитися за Наташу Шишковську, яка знаходиться в важкому стані. Ви, можливо, чернівецькі, ви знаєте, вони переїхали від нас, колись з церкви «Джерело життя», переїхали в Шарлот, сьогодні вони живуть там, і в неї є проблема з здоров'ям, тому, будь ласка, щоб лікарям Бог дав мудрості, правильне рішення, куди далі рухатися, що для цього робити. Друзі, ми не тільки молимось по імену. Встаєте зранку, якщо вас нічого не болить, помоліться за тих, хто сьогодні переживає ось труднощі, якісь болі в тілі. Якщо вас щось болить, подякуйте Богові, що ви не одні, що є хтось з вами ще поруч. Це наше життя, і це реальний кожен день. І я дивлюся сьогодні, чим ми стаємо старші. Раніше старше покоління більш хворіло. Друзі, зараз дивлюся молодше покоління. Моя бабуся каже, теж не дуже... слово вилетіло, таке правильне слово використовує. Здалі, не дуже здали теж. Не дуже здали молоде покоління. І це наше життя. І це реальність наша. Тому ми молимося за тих, хто переживає труднощі. І молимося за нас, щоб ми були сильні для того, щоб пережити попереду, що чекає нас. Михайло Цин сказав так, що в молодості ми маємо час підготуватися до старості. Якщо ми не підготувалися і приходить старість, то нам приходиться тяжко. Я не маю на увазі фінансово, маю на увазі морально, маю на увазі душевно, духовно, що ми в молодості готуємося вже до того часу, який нас чекає попереду. Тому, друзі, всім бажаємо благословіння. Давайте ми разом встанемо, помолимося за іменинників. Тімка, за тебе помолимося. Ми радіємо, що ти є, що ти маєш таланти від Бога і грати на різних інструментах, гарно вчишся, я знаю. І хочемо, щоб з тебе виріс гарний пастор. Ти плануєш бути пастором чи ні? Доктором. Доктором маєш бути? Брати і сестри, помолимося, щоб з нього пастор був. Господи, ми дякуємо тобі за те, що ти
полюбив нас, коли ми ще тебе не знали. Ми дуже дякуємо тобі за те, що Господь, ти даруєш для нас милість кожного дня. Ми дякуємо тобі за всі достатки і всі милості твої, які даруєш, Господь. Ми дякуємо тобі за різні проекти в церкві «Джерело життя». Ми дякуємо тобі, Господи, за те, що ми маємо і дітей, ми маємо і молоде покоління, і маємо старше покоління, яке нас благословляє і любить. Сьогодні молюся за всіх, кого день народження. Молюся, Господи, за Тіму, Олексія, Лесю, Аліка, за Вадима, молюся за Орисю і ще багатьох, кого, можливо, не назвали. Боже, благослови їх, укріпи фізично, духовно і морально, щоб вони були всі твоїми дітьми, жили для твоєї слави і для їхньої радості. Я молюся особливо за наших дітей, Господи, за Тіму, за їхню долю, щоб ти кожного з дітей, щоб ти допоміг, щоб ми, батьки, побачили, для чого ти їх створив, в яку сторону їм потрібно допомогти розвиватися, щоб вони досягнули твоїх цілів. Дійсно, якщо приготував ти для них, щоб вони були докторами, інженерами, служителями. Господи, ким би вони не були, щоб вони виконували твою волю і служили для твого царства, для твоєї слави. Ми молимо сьогодні, Господь, за прохання, яке ми отримали за Наташою, просимо, щоб ти явив свою милість і дав мудрість лікарям. Прошу за всіх наших хворих, Господь, за церкві «Джерело життя». Прошу за сім'ї, які переживають труднощі, переживання. Прошу, Господи, за вагітних сестер. Прошу за тих, хто бажає мати дітей, але не мають. Господи, ми сьогодні просимо тебе, щоб твоя милість не відвернулася від нас. Прошу тебе за молодих людей, які погодилися приймати хрещення, щоб ти благословив ці класи, щоб вони ще більше, глибше, ширше і краще взнали тебе як особистого Спасителя. Почуй сьогодні нашу молитву. Особливо дякую тобі за те, що ти даєш нам і фінанси, і роботу, і достаток, Господь. Хай все буде для твоєї слави. Ці пожертви служать для твоєї церкви, Господи. І прошу тебе, ти знаєш сім'ї, які в реальності потребують твоєї допомоги сьогодні в Україні, яких хворіють діти або інваліди. Ми хочемо, Господь, і послужити цим сім'ям. Тому направте цю інформацію до нас для того, щоб слава була тобі, Господи. А нам було приємно, що ми можемо використовувати свій час і те, що ти нам даруєш для твоєї слави і для твого царства в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, сідайте, будь ласка, разом будемо жертвувати і співати, і поклонятися нашому Богові. Вся слава тобі, вся велич тобі,
прославляти тебе буду я, все життя прославляти, вся слава тобі, вся велич тобі, лиш ти один гідний хвалу всю прийняти, і пана панами, під царна царями, тебе буду я, все життя прославляти, тебе буду я, все життя прославляти. Хочу прочитати побажання від всіх нас для брата Вадима. Читаємо п'ятий розділ першого пісня апостола Петра з першого віршу. Тож благаю між вами пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас наглядайте, не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучу вінка слави. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиреним дає благодать. Я думаю, що хороший пастир народжується один раз в 100 років. І пастир – це не виборча посада, а це покликання. Покликання до служіння. Тому ми радіємо і хочемо сказати, що над кожним пастором іще є пастиреначальник, архіпастир, який наглядає за кожним із нас. Тому кожна людина і пасторами, люди, потребуємо підтримки, потребуємо теж теплоти. Ви знаєте, якось брат комендант Григорій Іванович, по-моєму, розказував на пасторській, що люди плили в лодці, лодка така була висока, якось один чоловік випав з цієї лодки, не знаю, чи вона пшатнулася, чи що. Ось і вони його хочуть витягнути звідти, руки не можуть подати, бо високі борти, і подають йому весло. А весло обмерзло, бо холодно, воно скільське, і руки холодні, і він хватається за це весло. Ось, а руки сповзають, а він же топиться. А потім набрався сили і крикнув їм: «Перекиньте весло, дайте мені теплою стороною». І вони перекинули весло, весло було тепле від рук, і він схватився холодними руками за тепле весло, і вони його витягнули сюди. Інколи, брати і сестри, ми хочемо помогти, і цим веслом прямо сюди в лице, в очі, в руки. Ось пастир теж потребує теплоти. Подайте теплою стороною інколи, підтримати для того, щоб ось не воздихати, як апостол Павло пише. Тому помолимося, благословимо і помолюся за проповідь. Давайте ми станемо. Дякую тобі, Господь, за всі благословіння, які ти даруєш нам тут далекій еміграції. Дякуємо тобі за церкву твою. І просимо благословіння також для брата Вадима, для його сім'ї, для дітей, для дружини, Господи, щоб рука Твоя була завжди над ним, щоб мудрість була, як в Соломона, сила була і мужність, як у Давида, щоб молився, як Самуїл, і вірний був Господу до кінця свого життя. Тому благослови його, всіх наших пастирів благослови, всю нашу братерську раду, пошли на мудрість, єдність, для того, щоб і самим стояти в вірі, і народ твій підкріпляти. Благослови також і проповідь, Господи, передати Слово Твоє в силі Духа Твого Святого для кожного з нас, і в першу чергу для себе, для того, щоб Слово це діяло у нашому житті, ми ставали кращими і готувались до великої події, до зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. Тому хай Твоє благословіння буде над братом Вадимом, над цією сім'єю, над нашою церквою. Амінь. Сідайте, будь ласка, час швидко летить. Брати і сестри, читаю разом з вами для роздумів. Це Євангеліє від Матфія, один вірш, 33-й вірш, який ви знаєте, який ми чули не один раз. Шостий розділ, 33-й вірш. «Шукайте ж найперед Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться».
Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочиться. Кожний день має досить свої турботи. Коли ви будете читати ось цей промежуток 6 розділу, кінець, ви побачите, що Христос говорить, що не переживайте, Бог піклується про птахів, Бог піклується про вас. Не думайте, що вам їсти, що вам одягатися, тому що всього це шукають язичники. І далі Христос говорить, шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його. Я не буду говорити, я тільки скажу декілька фраз відносно того, чому не турбуватися. Ми всі ми турбуємося. Ми турбуємося і про пенсію, ми турбуємося і про наше майбутнє, про нас і про наших дітей. Але я думаю, що Христос хотів сказати, послухайте, не живіть проблемами, яких іще немає. Тому що людина переживає, і дух дуже хоче подивитися наперед, заглянути. А багато з чого, що він переживає, до чого він докладає, ось, де серце його надривається, воно зовсім може не статися у нашому житті. Дві речі, про які Христос говорить, щоб ми піклувалися з 33-го віршу. Перше, два об'єкти, яких ми повинні шукати. Перше – це правди Божої, і друге – шукати Царства Божого. Коли ми дивимося на життя і читаємо Слово Боже, ми бачимо, що окрім правди Божої є ще правда людська, чоловіча правда. Окрім святості Божої є ще святість людська. Окрім віри людської ще є віра Божа, про що Христос сказав, що шукайте віри Божої. Віра Божа – це та віра, яку проповідував сам Ісус Христос. І сьогодні я хотів би разом з вами мати роздуми і поговорити про правду Божу. Часто стаються конфлікти в сім'ях, ось в роботі, в церкві. І знаєте, що люди завжди повторяють одну і ту же фразу. «Я за правду». Я за те, щоб була правда. І той, хто захищається, він говорить теж, я теж за правду. Всі за правду. І один молодий чоловік сказав, ви знаєте, в нашій церкві так добивалися правди, добилися правди, але вона вже нікому не була потрібна, тому що всі між собою пересварились. Один брат мені розказував, що в бізнесі один чоловік завжди ось він крутився і все время за правду. Правди добивається. В колективі конфлікт. І бос всіх зібрав і каже, слухай, ти прав. Ну знаєш що? У мене бізнес не йде. Коли ви добиваєтесь правди ось цієї, людської, а в мене бізнес йде. Свараться, лукаві підозри, заздрощі і багато-багато інших проблем. Христос говорить, що шукайте правди. Тільки шукайте правди Божої. І ви знаєте, дивлячись на людей, дивлячись на себе, ми інколи дуже хочемо, щоб ця правда, і вона була по-нашому. Жінка хоче, щоб було по її правда, чоловік хоче, щоб по її, інколи члени церкви хочуть, щоб було по їхньому, пастора хочуть по-своєму, ось, ви не по-нашому, ви наші думки не уважили, ви зробили так, як ви хотіли, і таке інше. Ви знаєте, інколи, коли стається не по-нашому, коли стається не по-моєму, ось наше людське «я», ось воно дуже сильно противиться. Чим більше нас в церкві, чи чим більше людей, і кожен свої пропозиції дає. Я кажу, ви не зробили по-моєму, а ви зробили по-своєму. І догодити всім неможливо. Навіть Христос не міг догодити всім. І всі ми багато хочемо, щоб було по-нашому. А коли не по-нашому, то ми інколи не згоджуємося. Ви знаєте, в Біблії є такі приклади, ось багато прикладів, коли було не по-їхньому. І що ставалося у їхньому житті? Ахав, який був царем, він хотів Наофія забрати виноградник. Верніше, навіть не забрати. Він запропонував йому помінятися. Але це був спадок батьків його, який належав йому ось довгий час. І ви знаєте, він сказав Наофій так, відповів Ахавові,
Хай не буде мені перед моїм батьком, що я віддав тобі спадок моїх батьків. В російському перекладі більш так, ну, точно сказано. Сохрани мені, Господь, щоб я віддав тобі наслідство отців моїх. Старим опасно так говорити, тому що в нього є влада. І ви знаєте, що Ахав прийшов, ось в нього настроєння не було. Як це так? Я такий впливовий. І не по-моєму. Написано, що був печальний, хліба не хотів їсти, таке інше. Жінка прийшла, Єлизавель каже, що це таке, що ти такий якийсь невеселий. А він каже, ти знаєш, ось так, я хотів забрати ось цей виноградник, пропонував йому інший. Єлизавель сказала, не переживай, я всі питання ці рішу. І ви пам'ятаєте, як це було? Зібрали старішин, туди запросили Навофія, і написано, пригласили двоє негодних людей, які лжесвідетельствували проти Навофія. Вони казали, що ми чули, що він злословив царя, що він злословив Бога. І написано, побили камнями його, і він помер. Ось і Єлизавель прийшла і сказала, все, земля, яку ти хотів, вона належить тобі. Ось він там написано в українському перекладі, щоб там садити зелень. Ну і він прийшов подивитися туди. Або говорить до Ілії, ти піди туди, ось Навофій вийшов. І вже там роздивляється ту землю, що де буде садити, яка там земля і таке інше. Вони, знаєте, зустрілись на цьому полі. Зустрілись на цьому полі. Ілія ось облічав царя. Ось, що ти заволодів цією землею незаконно, і Ахав огорчився сильно і сказав, ти враг мій, ти мене тут знайшов. І ви дивіться, він йому говорить вирок. Говорить, що там, де лизали кров Навофія, пси, там будуть лизати твою кров. Не по-моєму, не по-моєму, то жити не будеш. Ось така гріховна людська натура. Кожен хоче, щоб було по його. Христос говорить, шукайте правди Божої. Ми далі поговоримо, що інколи треба зробити з нашою правдою. Ось я говорю 10-12, сійте собі на праведність, зберіть на плід життя, сійте собі правду, і потім ви пожнете життя. Посіяв смерть, і смерть пожав. Другий приклад ми читаємо разом з вами, яка записана друга книга царів, 16-17, 18 розділ, коли мій тато вже зробився старший, ось, і ми його запитали, тата, ну як ваше життя, ось пройшло вже більше 70 років, і він дав такий інтересний, таку відповідь сказав, каже, ви знаєте, я тако продивляю своє життя, воно вже почти пройшло, і я прийшов до висновку, що в мене життя краще, ніж навіть в царя Давіда. По-перше, що я вже більше прожив, ніж Давід, бо Давід прожив, вроді би, 70 років. А я вже більше 70 років прожив. Друге, що за 70 років за мною не ганявся мій тесть і не гнав мене з дому, і я від нього не переховувався ніде. І третє, каже, я не тікав від своїх синів. Ми прожили мирно із тестем і прожили синами. Давід в молодості тікав від свого тестя. Коли ми їздили в Ізраїль, ось я попросив, щоб ми поїхали туди, ми згори подивилися, де приблизно писаю, де Давід переховувався в печері. І ви знаєте, оці глави, які я вам сказав, вони говорять про громадянську війну в Ізраїлі. І не просто про громадянську війну, а Авісалом, син Давіда, восстав проти свого батька. Він поняв, що царство повинно належати йому, і він при живому батькі хотів забрати від нього царство. Ви знаєте, Давід переховувався, в нього були його сторонники, були люди, які супроводжували його, але були люди, які пішли за Авісаломом. І в цьому числі був один із сильних совєтників, який пройшов разом з Давідом великий промежуток часу. Цей совєтник називався Ахітофел. І ми читаємо, Біблія говорить, порада Ахітофела, яку попередні дні він давав, така, якби запитав поради, хто в Бога.
І коли Давид знав, що Ахітавел став на сторону Авісалома, а він знав, що в нього серйозні поради, і він правильно давав пораду. Я зараз беру людей, ми будемо преслідувати. Давид устав, в нього немає сили йти далі, і ми нападемо на нього, ми нікого людей не будемо вбивати. Ми царство тобі збережемо, нам люди потрібні. І написано, що вб'ємо тільки одного царя, і царство перейде тобі. І Давид помолився короткою молитвою і сказав: Господи, Господи, Боже мій, зруйнуй раду Ахітофела. І появляється Хусій. Це був тайний агент, це був розвідчик, це був засланий. І він каже: ну, не підійде цей совет. Ви що, не знаєте Давіда? Він від молодості воїн. Він зараз такий злий, як будто лев, медведь, який відняли в нього, дітей відняли. Він, Давід, не здасться так. Нехороша порада. І написано, що Авісалом послухав поради Хусія, а Ахітавела не послухав. І дивіться, що не по-моєму. Як це так? Я такий совєтник. Я скільки давав совєтів твоєму татові, і ти так пренебрег і поставив совєт Хусія вище мого совєта. 17:23 написано. Ахітофел побачив, що не сталося за його порадою, засідлав свого осла, піднявся і попрямував до свого дому, в своє місто, зробив заповіт своїй сім'ї і повісився. Він помер, і його поховали. Якщо не по-моєму, якщо не по моїй правді, то я далі і жити не хочу. Юда потім повторив подвиг Ахітофела. Дивіться, що Слово Боже говорить. Псалом 4, цікаве таке місце, 6 вірш, навіть 5 візьму. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте в ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтеся на Господа. Не спішіть. На ложах своїх подумайте, на ложах своїх помоліться. І написано, що принесіть в жертву свою правду. Інколи треба принести свою правду в жертву. Да, ми можемо добитися правди. Да, буде по-нашому. Але чим це все може закінчитися? Іще один приклад. Ви знаєте цю історію. Четверта царів. Написано, що сиріяни, які пішли проти Ізраїля, ісконні вороги. Коли ви будете в Ізраїлі, ви підніметесь на гору, і практично Сирію видно. Там багато проживало євреїв, і ви знаєте, в Дамаск ішов апостол Павел для того, щоб в Сирії вишукувати віруючих християн. І там був один воєначальник по імені Нейман. Ось зараз можна подивитися на Ютубі фільм, хорошо дуже поставлений так. І він показаний красивий, такий герой, генерал, воєначальник, молодий, гарний. Але написано, що був прокажений був. І жінка з чоловіком говорили тихенько, проказа вже почала покриватися. Красива воєнна форма, генеральські погони, настоящий воїн. І представте собі, що десь з-під комірця почне вилазити проказа. І дівчинка, яка була взята в плен, вона слухала розмову Неємана і жінки. Знаєте, що вона сказала? О, якби господин мій не желала йому, так тобі і треба, щоб ти згнив на моїх очах, щоб мої очі тебе не бачили. Ні. Слухала і дає пораду жінці. О, якби господин мій побув в Самарії. На самі такий пророк, і ви мене з ним розлучили. І якби той пророк помолився, то Нейман повернувся би до повноцінного життя. І представте собі. Вадим задає їм тут питання. Ми сміємося, Лебордіні там таке. В шуточку все, вроді би, все проходило.
Девочка прийшла і розказує. Дитя, що ти тут понімаєш? Ти нічого не понімаєш? Ні, представте собі убідити генерала або маршала цілого війська. І написано, що він нарядився і пішов. Ось прийшов до царя, цар в паніці. Думає, що таке, що ти до мене прийшов? Я що, цілитель? Це ви шукаєте привід для того, щоб воювати проти нас? Єлісей почув, каже, що ти? Каже, верни його назад. І написано, що він приїхав, представте, такий величайший кортеж на той час. Величайший кортеж, приїхали, стали. Єлісей посилає слугу, даже сам не виходить. Посилає слугу і каже, піди, скажи Наїману, хай 7 раз окунеться в Йордані і будеш здоровий. Ну, казалось би, ну що може бути проще? Ми прийшли в Йордан, зайшли в всю воду. Я їм кажу, так, всі повинні 7 разів окунутися. Не знаю, чи буде дитя, як тіло буде як дитя, але я окунуся 7 разів. І каже, хто не піде, всі будете жаліти. Точно, вийшли на сушу. Каже, от треба було мені піти. Йордан. І ви дивіться, написано, Нейман огорчився. І сказав, що це таке? Я коли їхав сюди, я думав, що вийде пророк Господній у мантії, покличе мене, покладе руки на больне місце, і я оздоровлюся. І написано, огорчився. Хіба Авана і Фарфар, ріки Дамаски, вони хуже за Йордан? Йордан, може, коричнева вода тече, така вона не дуже чиста, не дуже така, не така, як в нас річки. Вже там темна, темна вода. Написано, огорчився. Не по-моєму. Не по-моєму. Я ж то думав. Інколи, знаєте, люди приходять в наш дім молитви, ми запрошуємо їх. Вони приходять, вони думають, що тут зараз священники вийдуть з такими животами, у мантії, хрест, хрест такий широкий, тут будуть ікони, вони прийшли. Та слухайте, що це у вас там за пастора, просто діти, так і ми, як ми, хіба це так? Я ж то думав, що буде так. Не по-моєму. Інколи люди ж з печалью повертаються. Але були раби, які сказали, господин, якби щось велике тобі сказав, я не привик займатися такими мілочами. От якби він мені сказав, завоюю цей город і будеш здоровий, я би це зробив. А окунутися – це просто. Господин, якби щось велике тобі сказав пророк, ти хіба би не зробив? Ну, зроби. І написано, убідили його. І він написано, окунувся і остався, вийшов здоровий, потім повернувся до Єлісея. Я собі думаю, брати і сестри, не по-моєму. І дивіться, що стається. Людина готова боліти. Людина готова страждати. Людина готова умерти від прокази, але щоб було по його. Я дивлюся інколи, брати і сестри, за нашим життям, за життям інших. Кожна сім'я переживає складності. Кожна сім'я. Нема такої сім'ї, яка би не переживала труднощі, але якось переживають, зберігають сім'ю. Вже приходить пік, і люди хочуть розвестися. Потім збирається пастир, пастора, і ми часто совітуємо, послухайте, не розводьтеся. Не треба розводитися, перетерпіть. Може побути деякий період часу один від одного, може заскучаєте. Ні. Каже, ви потеряєте дітей. Ви будете по 2-3 дні возити, ці діти рвуться, дергаються. Діти, батька, мама дзвонить, він не голодний, вони не голодні. Серце, я тільки дивлюся картину цю зі сторони, тільки зі сторони. І в мене вже серце розривається. А їх багато. І ми просимо, зупиніться. Кроме того, будете ділити майно. Лоєра все заберуть. Ви думаєте, що так, що тобі останеться, чи тобі останеться? Вони все заберуть, вони будуть тягнути це роками, вони бачать, що в хатах гроші є, і вони все це повинні. Ні! Буде по-моєму. Останусь без грошей, останусь без дітей, останусь без чоловіка, останусь без жінки, буду прокажений.
но буде по-моєму. А церква? А що люди будуть говорити? А мені нічого не цікавить. Хай буде залишатися по-моєму. А потім вже все держиться на волосочку. І ще ставлять один одному мову. Якщо не буде по-моєму, я не прощу її, я його не прощу. Но правда буде моя. Христос говорить, шукайте правди. Тільки не своєї правди шукайте. Шукайте правди Божої. Божої правди. Інколи треба принести свою правду в жертву. Треба її похоронити. Для того, щоб правда Божа могла піднятися. Іосиф. Жорстоко з ним поступили. Стефан, коли говорив проповідь свою, він сказав, що душа його вийшла в железо. І коли душа його вийшла в железо, і коли погрузили його в яму, в тюрму посадили незаконно, брати мої сестри, він правду свою приніс в жертву. І вони спитали його, ми тут єгиптяні, він начерпій, хлібодар, а ти єврей, як ти сюди попав? Брати і сестри, і він приніс в жертву свою правду і сказав, я украден із землі євреїв. Він не сказав, ви не представляєте, що в мене за брати. Він не сказав, ви не представляєте, що це в мене за жінка, що це в мене за чоловік, оскільки ви сидите, таких немає. Всіх такі. І я украден, я не проданий, я украден із землі євреїв. Інколи ми робимо, брати і сестри, і не думаємо, то, що ми сіємо, ми повинні будемо в своєму житті жати. Ісаїя говорить 57:12. Я покажу тобі правду твою і діла твої, но вони будуть не в пользу тебе. Не Божу правду. Я покажу тобі твою правду, но прийде время, і вона тобі буде не в пользу. За твою правду, яку ми добиваємося, нам треба буде дати відповідь. Дивіться, об'явлення 22:12. Ось гряду скоро, і відплата моя зі мною, щоб відплатити кожному по його ділах. Саме страшне, брати і сестри, що возмездіє обов'язково буде. Коли люди розводяться, я говорю, не відкривайте двері для своїх дітей. Для чого? Для розводів. Один чоловік хотів розводитись. Пастор йому каже, сядь в комнаті моїй і посиди, і подумай. Перелистай своє життя. І він перелистав. І каже, ти знаєш, подивився, дідусь був розведений, батьки розводились. І він йому каже, якщо ти хочеш зупинити цей процес, принеси свою правду в жертву. Іначе буде возмездіє в твоїх дітях. І він сказав, я зрівнявся з землею. Я сказав своїй жінці, все зроблю, принесу свою правду в жертву, но щоб двері закрити у нашому родству. Біблія говорить, що буде возмездя. Тяжело, а чекає ще тяжче. Ви знаєте, в одному місці в Вінницькій області, не буду називати його, мама-вдова прийшла. Це точний факт. Прийшла до начальника слідственного діла і каже йому, слухайте, ви мого сина зробили винуватим. І дуже сильно ваші люди побили, вибивали з нього показання і побили, що він єлі-єлі живий. А він каже, він магазин обкрав. А він нічого не крав. Він каже, мама, я нічого не брав. Це не моя робота. Але вони знайшли жертву і списати. І вона прийшла до нього. А він сказав, жінка, вийдіть, ваш син бандит. І вона прийшла додому, і він помер.
20-22 роки. І вона каже, якщо мій син вор, то пусть буде наказаний. Но якщо ви вбили мого сина, то хай Господь взисче з вас. І вийшла. Приїхали діти, внуки приїхали з севера десь, з Дальнього Востока до свого дідушки. Дівчинка і мальчик. Сидять в кімнаті, всі на роботі, нікого немає в хаті. Ружьо в дідушки висить. Хлопчик знімає ружьо, крутив. Знаєте, як діти? Крутить. Направляє на цю свою сестричку, нажимає курок, а вона заряджена. І прямо в хаті мозги повилітали. Таке горе. Приїхала дочка з Дальнього Востока, вже на похорон, похоронили. Вже тяжко на душі. Рішили піти на річку, ось після похорону. Прийшли на річку, купалися, хлопчик купався, втопився. Мама, як подивилася, в серце не видержала, зійшла з ума, попала в психбольницю. І дідушка йде на похороні за гробом свого внука і говорить одне і те ж. Я знаю, за що Бог мене наказав. Ми інколи думаємо, іменуємося народом Божим, і всі хочуть добитися своєї правди. Моя правда буде. Буду прокажений, буду прокажена, розпадеться діти, хай несуть, хай буде позор на церкву, но правда буде моя. Христос каже, шукайте правди Божої. Правда Божа, Ісус Христос міг зробити те, що предлагали ученики. Я міг би умолити Отця, і Він би послав би 12 легіонів ангелів, і була би правда моя. Христос приніс свою правду в жертву для того, щоб спасти людей, для того, щоб правда Божа царювала. Ми читаємо разом з вами Іоанна 14:6. Ісус Христос говорить, «Я дорога, правда і життя. Хто облічить мене неправді?» Брати і сестри, це питання висить 2000 років. Христос сказав, і ніхто не може облічити його в неправді, тому що Христос є правда. Малахія говорить 3:20, мені дуже подобається це місце. А вам, що боїться мого імені, зійде сонце правди, і під його крилами оздоровлення. Для вас, благовіючих, перед іменем моїм зійде сонце правди і ісцеління в лучах його. Ми інколи так загрибаємося в цю правду, що ми потребуємо ісцеління в лучах нашого Господа Ісуса Христа. Принести свою правду в жертву. 36 Псалом 6 написано, «Відкрий Господу свою дорогу, покладися на Нього, а Він потурбується». І послухайте, «Виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче південь». Коли ми приносимо свою правду в жертву, Господь піднімає правду Божу. Іосиф приніс свою правду. Батько помер, приходять брати. Послухайте, приходять брати і падають перед ним і кажуть, ми раби твої, нічого нам не роби. Прости нас, тато нам залишив заповіт, не мсти нам. Хіба правда, що ви мої раби? Хіба правда? Я покажу тобі твою правду, но вона тобі буде не в пользу. І Бог показав правду братам, яка була їм не в пользу. Правда Божа, що поклоняться і зорі, і місяць, і сонце, це була правда Божа. І Іосиф не добивався її правди. Для вас, хто благовіє перед іменем моїм, зійде сонце правди і ісцеління в лучах нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, я дивлюсь, хто підходив під ці лучі правди Божої, вони ісцілялися. Жінка в 7 розділі Євангелія від Луки припала під лучі цього сонця, молилася, плакала. Знаєте, що вона принесла Христу? Вона Христу принесла свої гріхи, свої сльози і своє длінне волосся. Плакала і волоссям отирала. Все, що в неї було, принесла до Христа. Христос сказав, прощаються тобі
гріхи твої. Закхей попав під ці лучі правди. Жінка, взята в перелюби, попала під ці лучі правда. Жінко, де твої обвинителі? Ніхто не осудив. І я не осуждаю тебе. Ось що значить правда Божа під лучами нашого Господа Ісуса Христа. Брати мої, сестри, дорогі, шукаємо правди Божої. Бо гордим противиться, смиренним дає благодать. Інколи треба правду свою принести в жертву, для того, щоб Господь підняв, як сонце, правду Божу. Христос говорить, я є дорога, правда і життя. Якщо ви сьогодні бачите вашу ситуацію, вашого життя, тільки Бог знає все, вам треба йти під лучі правди Божої. Ті, хто благовіє перед іменем, взійде сонце правди і зцілення в лучах нашого Господа Ісуса Христа. Роздумуйте на ложах ваших. Роздумуйте. Перш ніж щось зробити, Псалом каже, роздумуйте, моліться на ложах ваших. І шукаємо правди Божої. Ми зараз будемо молитися, брати мої сестри, ми помолимося, попросимо Господа, щоб дійсно було не по-нашому, а було по-Божому. Скільки ми інколи вислухаємо, ой, не по-нашому співає група прославлення, ой, не по-нашому то, ой, не по-моєму, і не по-моєму інколи, брати і сестри. Інколи треба цю правду, нашу справедливість віддати в руки Божі. Тому хай Господь благословляє кожного з нас. Хто сьогодні потребує правди Божої, хто сьогодні потребує обновлення в лучах нашого Господа Ісуса Христа, ми зараз будемо молитися, якщо ви потребуєте покаяння, якщо ви потребуєте підтримки молитви церкви, якщо ви потребуєте, щоб правда Божа зацарювала над нашою правдою, ми повинні сказати, Господи, я добивався своєї правди, нічого не вийшло у моєму житті, все розрушилося. Я хочу, щоб правда Божа царювала в моєму серці, в моїй сім'ї і в моєму житті, і в церкві нашого Господа Ісуса Христа. Помолимося Йому, станемо на коліна. Хто може бажає покаятись, ви можете пройти сюди, і ми разом помолимося за вас і за кожного. Амінь. Господи, Ти сказав, що блажені ті, які шукають правди Божої. Господи, поможи нам шукати її, перебувати в правді. А де ми творили неправду, де я творив неправду, де я не являв святості, добиваючи своєї правди. Прости мене, Господь милосердний, і кожного із нас очисти. Ми постійно нуждаємося в Твоєму освяченні. Інколи наше «я»,
Інколи наша плоть, вона бере верх, коли ми починаємо добиватися. І розрушається все біля нас. Господь милосердний, ти сьогодні напомнив мені і кожному із нас. Перш за все, шукати правди Божої, правди, яку ти приніс в жертву. Ісус Христос смирив себе і не доказував, що ти Бог, і не доказував своєї сили і своєї могутності, але смирив себе, і ти возніс. Ти, Господи, возніс героя віри і Йосипа, коли він приніс свою правду в жертву, і ти його правда засяяла і була свідоцтвом для багатьох-багатьох народів. Ми церква твоя, ми діти твої, і ти хочеш, щоб ми були сіллю, були світлом, і правду божественну проповідували, і правду божественну бачили серед нас. Тому, Господи, працюй над кожним із нас, промовляй над Словом Твоїм, поможи нам розмишляти на ложах своїх, перш ніж зробити якийсь крок рішучий у своєму житті. Поможи нам багато помолитися, відкрити свої бажання і, може, принести свою правду в жертви раді дітей, раді сім'ї, раді церкви, раді миру і раді любові. Прошу це во ім'я Ісуса Христа і для слави Твоєї. Дякуємо Тобі за прожиті роки Вадима. Благослови його і надалі. Хай сила Духа Твого Святого наповняє його. Благослови хрещаємих. Благослови наших місіонерів, яких ми підтримуємо. Господи, хай Слово Твоє і благодать Твоя проповідується по всьому лицю землі. І проект «Два хліба». І моїх однокласників несу на руках своєї віри. До Тебе, Господи, приведи багатьох, наверни до спасіння. Прошу це во ім'я Ісуса Христа. Розпусти нас з божественним миром. І ввечері знову поможи зібратися для того, щоб прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. За Слово Твоє, за спів, за наше велике родство, за матеріальний збір прийми щиру подяку. А благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа, хай прибуде з нами по віки вічні. Амінь. Вітайте один одного, привітайте наших іменинників і хай Господь благословляє нас о 6-й годині вечора. Ми знову чекаємо вас в домі молитви.